Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. У Теребовлі призупинили ремонт дороги міжнародного значення. Теребовлянці готують звернення до голови обласної держадміністрації щодо необхідності ремонту об'їзної дороги Теребовлі. Смисл нам робити в даний момент дорогу, коли ми не маємо об'їзної? Тернополяни взяли участь в акції протесту під стінами Верховної Ради, де люди вимагали прийняти законопроект, який мав би захистити права іноземних добровольців. Майстер-клас із вишивання колодочками відбувся у Тернопільській бібліотеці. Вони прийшли зі своїми тканинами, вони можуть намалювати будь-яку квітку, яка їм прийдеться до смаку, а я вже покажу, як заповнювати власне цей візерунок кольором цими колодочками. Ремонтні роботи на ділянці траси М-19 Думаново-Коваль-Чернівці-Тереблече, яка перетинає центральну вулицю Теребовлі, припинили. 20 мільйонів гривень, які виділили на ремонт із держбюджету, повернуть державі, повідомив міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Люди поставили претензії для того, щоб дорогу не робити в асфальті, а залишати так, як вона сьогодні є. Тобто з держави за всі роки незалежності було виділено 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити нормальну асфальтовану дорогу, оскільки люди говорили, що це є бруківка історична, тобто австрійська, і вона повинна залишатися на місці. Тому прийнято рішення встановити назад, наскільки це можливо, бруківку і дороги не робити. Сьогодні або нову бруківку повністю робити проєкти і встановлювати, але це потрібно буде спочатку це заливати бетоном армованим, а потім встановлювати. Тобто це дуже довгі терміни і я думаю, що два рази буде більше коштувати приблизно, якщо встановити нову бруківку. Це головна вулиця Теребовлі, Князя Василька. Зняли бруківку працівники обласної служби автомобільних доріг для того, щоб прокласти асфальт. Теребовлянка Оксана Молик-Стадник розповіла, що разом з окремими містянами протестує проти зняття бруківки. Смисл нам робити в даний момент дорогу, коли ми не маємо об'їзної? Для чого нам робити? Правильно, ця дорога вже, я не знаю, скільки там з цими ямами, 8 років, 7 років. Я думаю, і ми, і ще водії, і ще наші люди ще з 2 роки потерплять. Я думаю, що ще потерплять, так? Але ми маємо мати об'їзну. Значить, ми готуємо звернення до нашого голови адміністрації обласної. І будемо вимагати, саме найперше, це почати будівництво, чи вже завершити будівництво об'їзної дороги, яка йде через, попри Теребовлю, так? А після того зробити нам центр міста. Якщо влада нас не дослухається, ви знаєте, народ, громада має право протестувати. У нас починається безстроковий страйк. Я за те, щоб бруківка була на своєму місці. Дорогу, звичайно, що треба ремонтувати, але бруківку забрати не потрібно. Це історія нашого міста. Моя думка, що дорогу, такі траси краще робити все-таки з асфальтового покриття якісного, а цю бруківку, щоб її зберегти, її можна перекласти на якісь вулички такі пішохідні, де ходять люди. Вона дійсно красива, гарна, її зберегти в місті потрібно, але траси, я вважаю, що зробити з хорошою якісною покриттям. Марта Журавель, Ганна Василенко, Андрій Бодак. Новини. Також наші кореспонденти звернулись за коментарем до першого заступника начальника обласної служби автомобільних доріг Володимира Хімія. Він ситуацію прокоментував так. От наша позиція. Ми робимо повністю нову дорогу, таку, як ми зробили на Львів, таку, як ми зробили на Хмельницькому, на Підволочиську. Їм таке не підходить. Чому не підходить? Не підходить в простому тільки варіанті, тому що вони хочуть бруківку. Ця бруківка, яка зараз існує на сьогоднішній день, вона, по-перше, вона вже не годиться для дороги, магістральної дороги на нинішній час, при нинішній нагрузках. Весь транспорт йде через місто Теребовлю, по центральній вулиці. І такий варіант нам не підходить, що ми цю бруківку назад переставляли. Це раз. По-друге,
Бруківку зараз пізно перекладати, це вже жовтий місяць, це вже зима на носі. Я предложив їм конкретний варіант. Давайте ми зробимо таким варіантом, як ми робимо всі дороги. 800 тих метрів через місто зробимо розмітку, світлофорні об'єкти є, значить, поновимо пішохідні переходи, треба додати, додавимо, питань нема. Їх такий варіант не влаштовує. Ми на тому розійшлися, значить, що я зняв такий от полоску бруківки, зняв, кидаю підрядника в неї, ставлять на місце, забираю техніку і побачимо. Зазначив, в суботу 29 листопада і в понеділок 1 жовтня жителі Теребовлі протестували проти зняття базальтової бруківки на 770 метрах дороги і облаштування її асфальтним покриттям. На тригодинну акцію протесту у суботу вийшли близько півсотні людей, повідомив учасник акції протесту Святослав Сапсан. Тоді люди ходили пішохідним переходом, перекривши рух транспорту у напрямку Чорткова. Вчора люди вийшли під міську раду Теребовлі, там зустрілись із міським головою Сергієм Поперечним. Учасниця акції Оксана Пана Мулик-Стадник повідомила, що протестувальників було близько сотні. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, що має спростити надання українського громадянства українцям, іноземцям, учасникам бойових дій на Донбасі. Далі до документу вноситимуть правки і відправлять на повторне голосування. Ухвалення законопроекту чекають понад 400 іноземців. Частина із них сьогодні о 10-й годині мітингували під Верховною Радою. В акції також взяли участь представники Національного корпусу, правого сектору і громадських організацій «Ветеранське братерство» і «Національні дружини». Серед них 40 тернополян, розповів учасник акції з Тернополя Роман Нечведюк. Понад 1000 мітингувальників зібралися зранку під стінами парламенту. Вимагали ухвалити законопроект, що має спростити процедуру отримання українського громадянства для іноземців, які воюють на боці українських військових на Донбасі. У списку на отримання паспорта громадянина України близько 4,5 сотень іноземців. Переважно це росіяни та білоруси. Ми сюди прийшли, щоб це проконтролювати, щоб вкотре обіцянки не виявились порожніми і законопроект справді розглянули. Я зараз у статусі пошукача прихистку на території України, у мене російське громадянство. Якщо законопроект ухвалять і він стане законом, мене не зможуть депортувати до Росії, де на мене чекає в'язниця. Українське громадянство сьогодні – це не право для мене бути частиною суспільства, це захист, це потреба і необхідність, бо інакше я мушу бути депортований до своєї країни, де, як я вже сказав, на мене чекає ув'язнення. Тому я тут і тому я вимагаю для себе, для хлопців, для інших іноземців громадянства. У порядку денному законопроект на 5-му місці. Його розглянули ближче до обіду. Підтримуємо добровольців, підтримуємо законопроект. Голосуємо. 252 за, рішення прийнято. Закон ухвалили у першому читанні. Далі депутати вноситимуть правки, потім його мають розглянути у другому читанні. Я дуже сподіваюся, що додавимо найближчий час, і люди вже там будемо сподіватися, що до нового року значна частина іноземців-добровольців вже будуть з українськими паспортами. Заступник спікера Верховної Ради та нардеп від фракції «Самопоміч» Оксана Сирогід каже, закон небезпечний, бо ним можуть скористатися шахраї. Такі закони, вони завжди є дуже чутливі, тому що ми розуміємо, що коли є особлива процедура набуття громадянства, нею завжди може скористатися хтось зі злими намірами. І це все залежить від того, хто буде приймати рішення. Рішення про набуття громадянства ухвалює президент на основі пропозиції комісії з питань громадянства. Тому, яким би не був закон, що би ми не прописували, зрештою, від того, потраплять до громадянства України добрі люди чи лихі люди, це залежить фактично виключно від президента. Законопроект чекав на розгляд 3 роки. Майже 2 тижні тому представники Нацкорпусу збирались на мітинг під парламентом. Тоді вони вимагали внести цей законопроект до порядку денного. Коли чіткої відповіді їм не дали, люди спробували штурмом прорватися до будівлі Верховної Ради. Також ходили і до адміністрації президента, щоб той сказав, дасть громадянство добровольцям-іноземцям чи ні. 10 проєктів, які подали на Тернопільський громадський бюджет 2019, розглянули сьогодні представники номінаційного комітету міської ради. Це перше засідання після завершення подачі заявок. У вересні було попереднє, на ньому розглянули 6 проєктів. Якщо комітет затвердить проєкт, його виставлять на голосування тернополянам. Додам, перед тим, як номінаційний комітет розгляне проєкти, їх перевіряють відповідні управління міськради.
Ми зараз їх розглядаємо на предмет дотримання законодавства, на предмет дотримання положення про громадський бюджет і чи входить це в компетенції. Тобто заслухаємо всі експертні висновки, заслухаємо авторів і розглядаємо таким чином проекти, чи їх допускати до голосування, чи не допускати до голосування. На даний момент ця кількість вона є нестабільна, того що ми сьогодні розглядали один проект. Цей проект був з засідання, якраз він ніби зараз є малий, так, але ми його там є питання по тому, що цих коштів буде недостатньо, що запропонував автор, і ми будемо йому пропонувати перейти в категорію великих проєктів. Це засідання номінаційного комітету, який розглядає проекти громадського бюджету Тернополя 2019. І земля дала також, що він належить до інфраструктури. Активного простору на Лозовецькій. Ми розглядали його на попередній комісії. Сума 300 тисяч, він відноситься. Права на цей переклад. Ми подавали проєкт з метою проведення в нашому клубі «Нептун», який знаходиться в парку Топільчі, реконструкції даху і ремонту приміщення. Наш клуб налічує десь до 570 членів тимчасових і постійних. І приміщення потребує термінового ремонту. Це ми плануємо проводити все українське змагання по зимовому плаванню. Це поширення здорового способу життя серед молоді, серед жителів міста. І це потребує грошей, щоб це ми могли реалізувати ці наші плани. Приблизно десь 1300. Мета проекту – створення в парковій зоні інклюзивного майданчику, де будуть поєднані різні ігрові елементи, на яких зможуть користуватись усі жителі і дітки міста. Поряд з здоровими також будуть на свіжому повітрі гратися діти з особливими потребами. Таких дітей у місті понад 1000, тому це є дуже гостра проблема створення такого інклюзивного майданчику. Це будуть ігрові комплекси для дітей, наприклад, які пересуваються на візочках, також для незрячих дітей. Елементи з шрифтом Брайля для дітей, які слабочуючі. Елементи будуть дуже-дуже багато, понад 16, крім лавочок, тому кошторис ми приблизно підрахували 1 450 000. Зазначу, загалом на громадський бюджет цього року подали 100 проєктів. 58 малих бюджетних до 300 тисяч гривень і 42 великих, кошторис яких від 301 тисячі гривень до 1 450 тисяч гривень. Голосування за проекти розпочнеться 22 жовтня і завершиться 5 листопада. Ті, які наберуть найбільше голосів, реалізують у 2019 році. Сьогодні до шкіл Тернопільщини надійшла нова партія підручників для першого класу. Це букварі, математика і «Я досліджую світ», повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, початкові школи області наразі забезпечені підручниками на 60%, учні 10-х класів на 22% і п'ятикласники на 86%. Ольга Хома також каже, що є затримка із меблями для нової української школи. На сьогодні прийшли тільки перші частини, тобто «Я у світі» перша частина і «Буквар» перша частина. Якщо взяти конкретно по кожному підручнику, то найменший відсоток, 42%, на сьогоднішній час надійшло з підручника «Я у світі». «Буквар» і «Математика» ми маємо більше 77% підручників. Сьогодні прийшли інші підручники, і доставка планується з завтрашнього дня. Власне, райони, які будуть приїжджати, будуть забирати підручники, які їм необхідні. Якщо забезпечення комп'ютерною технікою та дидактичним матеріалом ми маємо практично 100%, то меблями, тобто партами і стільцями на сьогодні забезпечення близько 62%. Коштів використано набагато більше, але насправді та черга, яка склалася щодо забезпечення меблями, вона існує і не всі вчасно меблі, навіть згідно договорів, які підписували відділи освіти чи навчальні заклади, не виконуються у ті терміни, які необхідні. В етноцентрі бібліотеки номер 4 у Тернополі відбувся безкоштовний майстер-клас із вишивання колодочками. Цією технікою вишивали на Тернопільщині у Борщівському районі і Буковині, розповіла майстер художньої вишивки Вікторія Кривоніс. Подробиці у сюжеті.
дуже коротко, на якихось. Щоб навчитися вишивати колодочками, на майстер-клас прийшли 19 жінок. Вони принесли з собою полотно та нитки. Майстер художньої вишивки Вікторія Кривоніс демонструє малюнок, який запропонувала сьогодні вишити учасниця майстер-класу. Я заготувала один малюнок. Ось такий. Він, в принципі, відмальований від сорочок Борщівського району. І зараз я пропоную відмалювати цей малюнок на тканину. Можливо, це зробити маркером водяним, можливо, просто олівцем підставивши тканину або підсвітивши, якщо є можливість вдома. Ну, так само, в принципі, і можна робити на сорочках. Тобто спочатку намалювати на папері, а потім вже на тканину перевести малюнок, щоб він був симетричний. Якщо вишиваються рукава, то можна було б в зеркальному відображенні його дати і так далі. Звичайно, що якщо в нас є такі дівчата, що хочуть самі намалювати цей малюнок, вони прийшли зі своїми тканинами, вони можуть намалювати будь-яку квітку, яка їм прийдеться до смаку, а я вже покажу, як заповнювати власне цей візерунок кольором з от цими колодочками, цим швом, який я пропоную сьогодні вивчити. Щойно учасниці майстер-класу приступили до роботи. Зараз вони намагаються стебловим стіжком нанести чорною ниткою контур малюнка, а згодом уже заповнять його колодочками. Для того, щоб вишити запропонований малюнок, учасниці майстер-класу принесли з собою нитки 8 кольорів. Тернополянка Людмила Павлова хоче вишити колодочками вбрання для ляльок, які сама виготовляє. Прийшла для того, щоб освоїти ще одну з тих сотень технік, які мені невідомі були. Тому що маю мрії, маю бажання зробити вбрання для ляльки. Я взагалі звикла все вивчати сама. І всі техніки, і любе вишивки, все сама. Але в даному випадку це скоріше, коли тобі вже подають готове, і людина, яка в тому розуміється, чим сидіти самому розбиратися. Це для мене техніка теоретично відома, але практично не освоєна колодочки. Я намагаюся не пропустити жодного шансу чогось повчитися. І не так повчитися, як поспілкуватися з людьми, з вишивальницями і з невишивальницями на рукодільні теми. Наталя Грицишин приїхала з Теребовлі, щоб освоїти нову техніку вишивання. Беремо чорну нитку, обводимо контур і тоді заповнюємо площину малюнку стіпками кольору, кольоровими нитками, стіпками. Вони виходять в вигляді сходинки. Цеглинки ще називають. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. У Тернополі на стадіоні у парку Топільче завершився матч 18-го чемпіонату України з футболу серед вишів. Зараз ви бачите гру команд Тернопільського педагогічного університету і команди «Фортеця» із Кам'янця-Подільського. Матч завершився з рахунком 6-0 перемогою студентів з Тернополя. Перше, тим сподобався командний дух, присутній в команді, всі як одне ціле. Думаю, у нас другий тайм закінчиться з таким позитивним результатом, як і перший. Суперник не простий, тому що є окремі виконавці, які грають і у другій, і у першій лігах України, тому нам не так солодко, але якось тримаємось. Зазначу також, матчі чемпіонату України серед студентів відбулися у столиці. Там грав футбольний клуб «Меркурій» з Києва та «Юнга морська академія» з Одеси. В Ірпені команда «Податківці» зустрілася з командою університету імені Бориса Грінченка зі столиці. І у Кременці команда економічного університету ТНЕО зіграла матчі з командою Кременецької педагогічної академії імені Тараса Шевченка. І це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Завтра о 7:30 про події в області вам розповість Марія Котенко. А я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.